Міфи і казки бушманів. Як у людей з'явилася вода? Спочатку у людей не було води. Слон знайшов воду і пив її. Він дізнався, де вона знаходиться, і ось він ходив туди і пив воду. Але його дружина і її рідня страждали від спраги, і тільки у слона було що пити. Він поп'є, а потім вирушає поїсти, повертається, щоб поїсти знову. Всі інші щовечора лягали спати, змучені спрагою, і тільки слон пив воду. Все ж одного разу інші вкрали у слона воду. Це зробили маленькі пташки дощу.